Доброго дня, 13.30. Ми продовжуємо розповідати про події понеділка, 28 січня. В студії ведуча Світлана Поробок. Дві вантажики втрапили в снігові замети на Хмельниччині. Допомогу їм надали рятувальники. Про це розповів начальник відділу агітаційно-пропагандистської роботи Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Віталій Гричанюк. На допомогу виїжджали автомобілі підвищеної прохідності. У Старосинявському районі неподалік села Залісся рятувальникам довелося допомагати водію вантажного автомобіля ДАФ, який перекрив рух автотранспорту на дорозі. За допомогою автомобіля підвищеної прохідності рятувальники відбуксирували автомобіль та звільнили проїжджу частину. Наступний виїзд отримали рятувальники Біньковеччини. Там неподалік села Осламів, між селами Дашківці та Осламів, вантажний автомобіль Рено також перекрив рух автотранспорту. За допомогою спецзасобів вантажику витягнули зі снігового полону. Від сьогодні і на два тижні призупинено навчання у загальноосвітніх закладах Славути. Причина – перевищений поріг захворюваності на грип та гострі респіраторні інфекції. Про це повідомив міський голова Славути Василь Сидор. За його словами, за тиждень проаналізують динаміку захворюваності. Якщо вона піде на спад, то навчання у школах відновлять, кажуть Василь Сидор. Сьогодні до 17-ї години не буде води на двох вулицях Хмельницького. Водопостачання призупинено у житлових будинках на вулиці Соборній від дитячого освіту до автовокзалу номер 3, на вулиці Вайсера від Кам'янецької до Соборної. Про це повідомила прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Анна Помаранська. Водопостачання призупинили через виконання планових ремонтних робіт із заміни запірної арматури на вулиці Вайсера. 25 учасників з Хмельницького, Калуша, Києва, Тернополя та Львова долучилися до акції «Доба в Тернополі». Організували акцію, присвячену бою під Крутами, члени спілки української молоді в Україні, повідомляє голова Тернопільського осередку «Сум в Україні» Леся Голик. 24 години провели учасники в камерах колишнього слідчого ізолятора НКВС у Тернополі, де зараз обласний музей політв'язнів та репресованих. Акції «Доба» проводять з 2005 року. Більше розповість наш тернопільський колега Богдан Буденчук. Уліяна Їжик бере участь в акції втретє, показує місце, де буде ночувати. Крім того, що ми перебуваємо цілу добу в камері, це ще так легко приноситься поруч з тобою, друзі, але є можливість побути в самому в карцері. Ти починаєш задумуватись про речі, які раніше тобі в голову могли навіть не приходити, і починаєш якось краще розуміти історію і, можливо, в'язнів. 15-річна Владислава Білик приїхала з Хмельницького, бере участь в акції вперше. Я приїхала на цю акцію, тому що хотіла відчути те, що відчували наші політв'язні, які боролися за незалежність нашої України. Голова Тернопільського осередку спілки української молоді в Україні Леся Голик готує обід учасникам акції, виконує роль коменданта. Перекуси, вечері і сніданок обмежуємося хлібом, печивом і чаєм. І обід – то такий умовно повноцінна гаряча страва – це гарячі макарони швидкого приготування. По програмі в них будуть виготовлення відзначок, нашивок на однострій або на наплічник з символікою акції. Тобто це буде вишивка з словом «доба», «роком» і «колючим дротом». А після цього вони матимуть ще зустріч з гостем. Це буде людина з гітарою, це Назар Сарабун, який співатиме з учасниками тематичні пісні. Далі ввечері буде перегляд фільму. У сусідній камері учасникам акції про становлення Соборності України розповідає ініціатор акції «Доба» історик Святослав Липовецький. Тому це є той будинок, з якого в людей втрачалася будь-яка перспектива. Була група хлопців, які з 48 по 51 рік в селі Кошляки на Тернопільщині створили Сум. І вони теж пройшли через ці камери. Їм було тоді по 15 років, як вони заснували. І через 3 роки, там в основному було по 18-19 років, і вони теж отримали 25 років тюрми і 5 років заслання. Через якісь вишколи, через якісь семінари чи подібні акції молодь могла це по-іншому проживати, щоб це не був тільки музей, який був би пов'язаний з чимось таким страшним і трагічним, але також, щоб вони цей досвід могли якось переживати і усвідомлювати цінність цієї державності, якої ми сьогодні маємо. Перше місце посіла команда Хмельницької області на відкритому всеукраїнському турнірі з боксу пам'яті Євгена Кужельного у Хмельницькому.
Срібними призерами стали вінничани, бронзовими – команда Молдови. Президент обласної федерації боксу Андрій Чумаков повідомив, п'ятеро боксерів Хмельниччини стали чемпіонами в своїх вікових та вагових категоріях. Один із них – Денис Кулеша – виконав норматив майстра спорту України. В нас 4 золота у хлопців і 1 золото у дівчат. Золото вибороли боксери Кулеша 69 кілограм, Гордійчук 75 кілограм, Драч 91 кілограм і Білінський плюс 91 кілограм. Норматив майстра спорту виконав Кулеша в вазі 69 кілограм. Це хмельницький авангард. Паралельно з всеукраїнським турніром кужельного у Хмельницькому проводили чемпіонат області з боксу серед юнаків, юніорів та жінок. За словами президента обласної федерації боксу, такі змагання – ще одна перевірка сил спортсменів перед чемпіонатами України. Серед жінок це, скажімо так, спроба провести ще по одному, по два поєдинку перед чемпіонатом України, який відбудеться 1-7 лютого в Харкові. Серед юнаків це перший етап відбору на зональний чемпіонат України, який пройде також в Хмельницькому 5-7 квітня. Ну і серед юніорів вже команда на чемпіонат України відібрана, і просто продивитися готовність хлопців і виправити помилки. Троє хмельницьких спортсменів – майстер спорту міжнародного класу Альона Вересняк та 13-річні каратисти Максим Будусь і Богдана Пархомова – брали участь у традиційному відкритому міжнародному турнірі з кіокушинка і карате «Кубок Карпат-2019» у польському місті Жешув. На кубок запрошували дітей, юнаків, юніорів, чоловіків, жінок та ветеранів спорту, які змагалися в ката і куміте. За словами Івана Шимківа, участь брали 700 спортсменів з 11 країн Європи та з Канади. Рівень конкуренції був високий. Зокрема, в категорії Максима Будуся було 40 суперників. До фіналу 13-річні хмельницькі спортсмени не пройшли. Альона Вересняк змагалася в двох вагових категоріях. У категорії 50-55 кілограмів спортсменка в півфіналі перемогла українку Анну Іздебську, срібну призерку чемпіонату світу. У фіналі Альона участі не брала через травму і посіла друге місце в цій вазі. В категорії 55-60 кілограмів хмельничанка перемогла в першому поєдинку спортсменку Швеції. У півфіналі поступилася діючій чемпіонці Європи серед молоді з Угорщини та стала третьою. Іван Шимків каже, Кубок Карпат був контрольним стартом перед чемпіонатом України, де судді і тренери федерації відбиратимуть спортсменів для участі в чемпіонаті Європи. Нагадаю, хмельницькі каратисти вп'яте брали участь у Кубку Карпат. Перший у цьому році чемпіонат області з хеквондо ВТ відбувся в Хмельницькому. Незважаючи на погодні умови, спортсмени знайшли можливість долучитися до змагань та показати своє вміння. Про те, як відбувалися змагання, дивіться в сюжеті Лесі Боровець. У Хмельницькому відбувся перший чемпіонат області з хеквондо ВТ. Участь у ньому взяли 230 спортсменів всіх вікових груп. 16-річний Олег Мамотов займається тхеквондо 6 років. Він неодноразовий чемпіон та призер Кубків Європи та світу. Каже, цього разу не тільки брав участь у змаганнях, але й був суддею. Сьогоднішні змагання показують, що дані діти йдуть на високому рівні. Мені подобаються ці змагання саме для їхньої організації і приємний колектив суддів. Мені довелося їх судити і брати участь. Софія Сікорська 5 років у спорті. У свої 15 побувала на 6 чемпіонатах України, 5 етапах Кубку світу та має срібло Кубку Європи. Зараз готується до чемпіонату Європи. Найближчим часом ми готуємося вже на Туреччину. В Туреччині будуть проводити змагання класу G2. Це буде відбір. Ліцензія буде видаватися на чемпіонат Європи. Президент Хмельницької обласної федерації з тхеквондо Сергій Пісоцький каже, за результатами цих змагань будуть визначені претенденти на чемпіонати України, що відбудуться у березні у Харкові. В березні місяці буде в Харкові чемпіонат України. І якраз це є в нас відбір і формування збірної команди області на цій старт. По результатам цього чемпіонату сформуємо збірну команду області на чемпіонат України. За його словами, спортсмени активно готуються до змагань у Туреччині, які дадуть можливість потрапити до чемпіонату Європи. Це четверте президентські ігри, турнір серії G, етап Кубку світу, де будуть розігруватись ліцензії на чемпіонати Європи. Дуже відповідальний старт, більше 2000 учасників з усього світу. Оцінювали спортсменів судді з Вінниці, Рівного, Івано-Франківська та Житомира. Головний суддя обласного чемпіонату Сергій Потапчук приїхав з Кам'янця-Подільського. Каже, у тхеквондо є певні критерії відбору. Нарахування балів ведеться за допомогою електронних систем ДОІДО, які, скажімо так, під час поєдинку
спортсмен заробляє бали певної сили. По результатах трьох раундів визначається переможець. Керівник відокремленого підрозділу Федерації тхеквондо України Хмельницької області Сергій Чайка разом з колегами з Кам'янця-Подільського привезли на чемпіонат області 70 спортсменів. За його словами, рівень учасників змагань з Хмельниччини високий. Кожен двобій, який тут проходить, в дуже запеклій боротьбі. І, до речі, цей чемпіонат області – це перший чемпіонат області в такому форматі, коли проходять серед усіх вікових категорій. Леся Боровець, Іван Мовчан. Новини «Поділля-Центр». Перше командне місце в цих змаганнях посіли спортсмени обласного центру фізичного виховання учнівської молоді, на другому місці – Хмельницька дитячо-юнацька спортивна школа номер 3, на третьому місці – команда Чемеровецької спортивної школи. На цьому нам настав час сказати вам до побачення до 17-ї години.